Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю усіх! В ефірі ТВ4 «Тернопільська погода». 2 березня у народному календарі Федора. Кажуть, яка погода у цей день, такому і літо буде. То що нам принесе весна, дивіться далі. Прогноз погоди на 2 березня. Хмарна погода, місцями невеликі опади. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,5 градусів тепла, вдень 2,7 градусів тепла. Хмарна погода, невеликі опади, вітер західний, 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3 градусів тепла, в день 4-6 тепла. Друзі, запам'ятайте, що вам снилося цієї ночі. Відомому художнику Сальвадору Далі часто снилися його картини. Леся Українка у снах чула уривки своїх віршів, а для Бетховена лунала його музика. І все це відбувалося з ночі зі вторка на середу. Я ж бажаю вам лише справжніх шедеврів. З вами була Тернопільська погода. На все добре! Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика «Ковальства». Миколинецька, 31.